Мої вітання усім, хто зараз з нами. Чи відкриють влітку дитячі табори на Тернопільщині, говоритимемо сьогодні. І поряд зі мною начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Вітаю вас. Доброго дня. Чи готові стаціонарні табори працювати влітку, дізнавалися наші кореспонденти, дивимося відеоматеріал. Це дитячий табір «Ромашка», що в селі Нирків, Заліщицького району. Тут є 5 будинків для дітей, повідомила керівниця закладу Любов Олюхно. На сьогоднішній час ми на 80% вже готові приймати дітей на оздоровлення. Дитячий заклад приймає 100 дітей в зміну. Зміна триває 21 день. Інспектор з пожежної безпеки Андрій Станчик розповів, що іще мають зробити працівники закладу. Розмістити вогнегасники, все ж таки закінчити повну обробку дерев'яних конструкцій вогнетривким засобом, влаштувати системи протипожежного захисту. А це пансіонат «Лісова пісня» в Борщові. Головна спеціалістка Держпродспоживслужби Тернопільщини Марія Дручковська каже, тут є 4 корпуси для дітей. В одному з них вона виявила порушення. Нема шафи. Як бачимо, на верхній одяг, але вони пристосувалися тимчасово такими мішечками. Це дає їм такі пропозиції, щоб вони по можливості придбали шафи для верхнього одягу. Директор закладу Віталій Шеремета розповів, пансіонат «Лісова пісня» розрахований на 200 дітей. П'ятиразове харчування у нас, кожен день у нас тематичний, кожен день має свою назву. Також ми їдемо на екскурсії Кам'янець-Подільськ, Кривче, також відвідуємо наш краєзнавчий музей. У дитячому оздоровчому комплексі «Збрус», що в селищі Скала Подільська Борщівського району, є 160 місць для дітей, каже директорка Марія Лихо. Цього року, за її словами, тут мають відпочивати 3 зміни дітей. Головна спеціалістка Держпродспоживслужби області Марія Дручковська розповіла про результати перевірок у цих 3 закладах. Немає ще набраного штату працівників. Відповідно, люди, скажімо так, ще не проходили ніяких медичних оглядів. Ще на сьогоднішній день не проведено, не заключено ніяких угод там на проведення акарицидних робіт, дезінфекційних. Отже, як оцінюєте наразі готовність дитячих таборів на Тернопільщині до роботи влітку? Оцінка є по-різному. Деякі заклади на 50% готові, деякі, відчули, вже на 80% готові до роботи. Але, знову ж таки, через що така проблема? Через те, що зараз у нас така ситуація, і оздоровчі керівники оздоровчих закладів вони взагалі не знають, чи буде оздоровлення, чи ні. І якщо буде, то коли буде дозвіл. Якщо взяти попередні роки, то станом вже на кінець травня практично всі заклади були на 90-100% вже готові, тому що ми з 1-2 червня починали заїзди безпосередньо в оздоровчі заклади. Зараз поки що є невизначеність, але там, де наші є оздоровчі заклади, є стаціонарні корпуси, звичайно, що там готовність більша, тому що десь і будинки щодо питань пожежної сигналізації оснащені, чи так само по питаннях Держпродспоживслужби, вони більше вже пристосовані. Заклади готові десь 60, 70, 80%, залежно від закладу. Деякі вже на 90% готові, але знову ж таки чекаємо, коли скажуть, що буде справді оздоровчий сезон, тоді керівники готові наймати працівників і вже безпосередньо готуватися до оздоровчого сезону. Якщо там, кажуть, заклади максимум, якщо скажуть, що оздоровчий сезон буде, то, думаю, тиждень-півтора і заклад буде готовий до оздоровлення. Тобто, попри те, що до кінця не знаємо, чи буде, чи відбудеться загалом відпочинковий і оздоровчий сезон, підготовка таких закладів триває? Так, триває, тому що, як сказали, десь є певні рекомендації від міністерства профільного нашого, що готувати, щоб оздоровчі заклади готувалися до оздоровчого сезону, завершувати процедури тендерних закупівель. Так що є надія, що все-таки оздоровчий сезон буде. І через те десь керівники закладів помаленьку почали готуватися. Бо якщо справді скажуть, що оздоровчий сезон буде, тоді вони знову ж таки за 3 дні вони не встигнуть все зробити, певний об'єм роботи, щоб отримати всі дозволи на відкриття. Скільки стаціонарних таборів зможе працювати у разі такого дозволу? В нас на території є зараз діючих 10 оздоровчих закладів стаціонарних заміських. 9 з них будуть готові приймати дітей цього року. Не зможе лише приймати оздоровчі заклади в освіту, що село Кутянка в Шумському районі. Там зараз відбувається вже протягом 2 років капітальний ремонт дитячого оздоровчого закладу. Це десь відбувається за кошти як державного бюджету, так і по фонду регіонального розвитку, так і за кошти місцевого шумського бюджету. І реконструкція йде повним ходом. На жаль,
є певні проблеми з фінансуванням цього року, але сподіваємося, що знову ж таки вони повністю отримують ці гроші, які мають по проекту, і вже на другий рік заклад функціонуватиме. Ну а цього року 9 закладів готові приймати дітей. Порівняно з минулим роком, чи збереглася та кількість закладів, які готові працювати? Так, так, та кількість збереглася. У нас, якщо взяти загалом, то 3 заклади не функціонують із 2014 року. А решта оці всі 10 закладів, що є, які функціонували, то вони станом на сьогодні збережені. Як з фінансуванням оздоровчої відпочинкової кампанії, чи вже є конкретна сума коштів передбачена на це? Якщо взяти загалом по обласному бюджету, то з обласного бюджету пішло збільшення фінансування в середньому на 10% із порівнянні з минулим роком. Цього року ми на закупівлю путівок отримали 7 мільйонів 868 тисяч гривень. Ми закупили 1090 путівок, але оскільки там процедура відбувалася через тендерні процедури, через процедуру ProZorro, там оздоровчі заклади торгувалися, відповідно зменшували ціну, є ще певні зекономлені гроші. І знову ж таки, якщо буде оздоровчий сезон, ми на цю залишкову суму ще оголосимо тендер і ще дозакупимо путівок. Це, як я сказав, вже по обласному бюджету. Крім того, є кошти в бюджетах районів, територіальних громад, міст обласного значення. Це також близько 8 мільйонів гривень. Але знову ж таки, ми ще чекаємо, якщо цей оздоровчий сезон буде, бо тому ж і тоді ці кошти будуть виділені, бо десь частина коштів забиралася, в тому числі із оздоровлення на питання боротьби з коронавірусною інфекцією. І частково, кажу, ну, забирали з бюджетів районів на лікарню, і це безпосередньо також зачепило і оздоровлення. Так що фінансування дещо зменшилося, ну, цього року? Якщо сказати порівняно з минулим роком, то воно зменшилося. Але якщо брати планові показники, які ми брали в лютому місяці, коли планувалося одне, ця сума була трішки більша. А кажу, зараз загалом у цій місцевій бюджеті близько 8 мільйонів гривень. Ну, але все ж таки, поки ми не маємо відповіді, чи розпочнеться цей сезон, але через лічені дні розпочинається уже червень, і відповідно у червні, щодо червня такого рішення ще немає. Щодо червня у нас точно не буде. Кожного року у нас були мовні табори, були пришкільні табори. Цього року вони проводитися не будуть. І відповідно і фінансування їх не буде. Це через Міністерство освіти і науки було рекомендовано, бо це були ці пришкільні табори і мовні табори при школах. Вони цього року проводитися не будуть. Це вже остаточне рішення. Щодо якраз от функціонування позаміських стаціонарних оздоровчих закладів, є десь певні надії, що їх дозволить відкрити після 22 червня. Це ми, ну, десь спілкувався із Міністерством соціальної політики і бачимо різні рекомендації, це йде все співпраці. Зараз тривають перемовини між Міністерством соціальної політики і Міністерством охорони здоров'я щодо якраз дозволу на відкриття. Поки що чекаємо до 22 числа, до 22 червня їх точно не відкриють, але сподіваємося, що це десь буде на третьому чи на четвертому етапі виходу з карантину, що дозволиться таки функціонувати оздоровчим закладам. Наші табори, якщо так кажу, розраховують, як під час об'їзду ми спілкувалися із керівниками оздоровчих закладів. Вони це все розуміють і кажуть, було би добре, хоча б з 1 липня відкрили ці оздоровчі заклади. І ми маємо коментар міністра охорони здоров'я України Максима Степанова. Давайте послухаємо, що він каже, потім повернемося. Якщо ми говоримо про відкриття дитячих таборів і про арте, то це можливе відкриття виключно на останньому етапі виходу з карантину, тому що для нас дуже важливо, щоб ризик інфікування був практично мінімальний, практично відсутній, якщо ми говоримо про наших дітей. Тому це можливо говорити тільки на останньому етапі виходу з карантину. Те, що стосується рекомендацій, то, звісно, перед відкриттям завчасно вони будуть надані від Міністерства охорони здоров'я. Тобто Максим Степанов говорить про те, що взагалі можливий старт такого сезону на останньому етапі виходу з карантину. Загалом, про який місяць йдеться? Ви говорили про те, що це липень. Так, ну, сподіваємося, що це буде на початку липня. Ну, знову ж таки, передбачити в даній ситуації ніхто нічого не може, але, ну, десь, скажу, сподіваємося, що це буде десь
кінець червня, початок липня. І безпосередньо очікуєте відповідне рішення Міністерства охорони здоров'я? І так, звичайно, це буде і рекомендація десь Міністерства охорони здоров'я, Міністерства соціальної політики, які Міністерство соціальної політики якраз і координатором оздоровчого процесу в всій Україні, але знову ж таки в даній ситуації всі керуються рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, і вже безпосередньо в нас в області будемо бачити. Ну це буде від них тільки рекомендація, а ми вже будемо бачити по ситуації в нас в області. У нас також є штаб по боротьбі з коронавірусом, і там вже під час засідання фахівці дадуть свої рекомендації там відкривати чи ні, працювати чи ні. Будемо бачити знову ж таки по ситуації в нас в області. Навіть якщо буде такий дозвіл, то все ж таки посилена увага надається санітарно-епідеміологічних правилам. Так. Чи готові табори, зокрема, їх дотримуватися, і про які норми йдеться насамперед? Звичайно, що якісь там певні норми я конкретно вам не назву, тому що я не фахівець в даному питанні, але без погодження Держпродспоживслужби, які якраз по санітарно-гігієнічним вимогам, і пожежної служби, жоден табір не відкриється. Тому що перед початком заїзду, перед початком зміни, ці служби надають акт на дозвіл на відкриття, на прийом оздоровчого закладу, дають актики для прийомки дітей. І зараз ми ці що заклади, от ми об'їжджали, їм дається певна рекомендація, що вони мають усунути, які там в них є проблеми, які в них є порушення. От ви чули, фахівець Держпродспоживслужби Марія Петрівна Дручковська сказала свої зауваження, сказала також пожежники зауваження. І якщо заклад їх всіх не усунуть, відповідно вони не отримують дозвіл на відкриття, відповідно тоді діти туди заїжджати не будуть. Школи закінчили, зокрема, навчальний рік закінчують дистанційно. Відповідно, є рекомендація не проводити випускні вечори, а ЗНО, ймовірно, відбудеться у масковому режимі. Зрозуміло, що про таке не йдеться, коли відпочиватимуть діти у таборах. Так, я думаю, що у масковому режимі відпочинок дітей, це неможливо буде за всіма слідкувати і це передбачити. Так, і ще, відповідно, за рекомендацією Міністерства охорони здоров'я, коли відкриваються навіть дитячі садки, потрібно обмежити тактильний контакт. Чи щодо цього є відповідні рекомендації? Так, коли ми об'їжджали табори, знову ж таки, відповідно, були рекомендації від Держпродспоживслужби, бо це їхнє там більше питання. Також, коли ми вже будемо перед відкриттям оздоровчого, якщо в нас дійсно відбудеться відкриття оздоровчого сезону і дадуть дозвіл на заїзди, знову ж таки, ми ще раз зробимо обстеження оздоровчих закладів, залучимо ще тоді фахівців із лабораторного центру і Держпродспоживслужби, щоб вже дали безпосередньо керівникам рекомендації, як вони мають це все проводити. Або навіть зберемо нараду безпосередньо, їх покличемо сюди, всіх керівників закладів до Тернополя, їм дадуть певні рекомендації, які вони будуть зобов'язані виконати. Знову ж таки, це будуть, десь, я думаю, що рекомендації від Максима Степанова, від Міністерства охорони здоров'я, яке буде рекомендовано всій Україні, і безпосередньо у нас на місцях. І це вже скажуть керівникам, як вони мають діяти, як вони мають працювати. Скільки дітей загалом може розраховувати на відпочинок у стаціонарних таборах? Якщо взяти в нас по області безпосередньо, скільки може одночасно заїхати, це оцих 10 оздоровчих закладів, це близько 1540 дітей одночасно можуть перебувати в тих закладах, 10. Як щодо пільгових категорій, скільки загалом таких дітей в області? В нас загалом в області понад 121 тисяча дітей шкільного віку, які мають право на оздоровлення. А якщо взяти пільгові категорії, це більше 64 тисяч дітей. Загалом, це пільгові категорії, це відноситься, це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних малозабезпечених сімей, діти учасників антитерористичної операції, також чиї батьки загинули під час АТО, діти талановиті та обдаровані, такі, що перебувають на диспансерному обліку, діти працівників соціальної сфери села, а також діти внутрішньо переміщених осіб. Ці діти відносяться до пільгових категорій, вони мають право на безкоштовний оздоровлений відпочинок. Як я казав, вже за бюджетні кошти ми оздоровлюємо лише дітей пільгових категорій, а якщо хто не має пільги, то безпосередньо може придбати путівку в оздоровчих закладах. Хочу сказати, що крім таборів, які є у нас на території області, також, думаю, що якщо буде оздоровчий сезон, ми будемо мати путівки в дитячі центри «Артек», це Київській області Пущі-Водиці, і в дитячі центри «Молода гвардія», це в місті Одеса. Знову ж таки, для дітей пільгової категорії. Це йдуть путівки за кошти державного бюджету, які виділяються. Тобто наразі у планах є і такий відпочинок дітей, тобто подорожі у інші регіони, але все ж таки, чи відбудеться він наразі? Знову ж таки, чи буде транспортне сполучення, це залежить від
Але думаю, якщо вже дозволять узрочним закладом працювати, значить вже транспортне сполучення буде між областями. Але загалом діти, які належать до пільгових категорій, їхній відпочинок профінансований, наскільки я розумію, не повністю, звичайно, профінансований, бо як я вже казав, ми там, мовно кажучи, закупили 1100 путівок, ще там райони чи там об'єм територіальних громади, ще там певну кількість путівок закуплять для тих дітей пільгових категорій. Ну і плюс буде Артек Молода Гвардія, знову ж таки для пільгових категорій. Але в нас таких дітей більше 64 тисяч. Для того, щоб їх повністю оздоровити, цих дітей, це ж десятки мільйонів потрібні. Гроші, яких, на жаль, в бюджеті таких нема. І також ви зазначаєте про те, що все ж таки більшість дітей шкільного віку мають право, зокрема, і повинні оздоровитися у літній період. Як щодо цього сезону, ймовірно, все ж таки менша кількість буде оздоровлено, оскільки враховуючи те, що цей сезон буде скорочено. Так, звичайно, що набагато менше порівняно з минулим роком, тому що знову ж таки, вже немає відпочинкових таборів. Ці шкільні, мовні табори, їх вже не буде. Крім того, якщо ми починали в стаціонарних оздоровчих закладах, колись ми починали оздоровлення на початку червня. Цього року в червні вже не буде, вже один місяць випав. В дитячі табори Артек і Молода Гвардія ми направляли дітей, починаючи з лютого місяця. І цього року в нас одна зміна поїхала в Артеку і Молодій Гвардії, а друга зміна вже не змогли поїхати, там діти відпочивали протягом року. І вже, по суті, кінець лютого, березень, квітень, травень і червень, бо путівок зараз знову ж таки нема, в ці оздоровчі заклади наші діти не їхали туди відпочивати. І це вже суттєво зменшується кількість дітей, які можуть бути охоплені оздоровленим відпочинком. Які ще табори цього року, в принципі, зможуть працювати, окрім стаціонарних? Відпочинкові, як я вже казав, міняється, мовні табори не буде в нас пришкільних таборів. Ну, надіємося, що ще десь може, якщо буде оздоровчий сезон, то будуть ці відпочинкові табори при церквах, які такі так звані канікули з Богом, що проводять у нас і Тернопільська Зборівська єпархія, і багато інших. Кажуть, церкову такі відпочинкові табори. Також думаємо в співпраці із громадськими організаціями проводити наметові табори, якраз спрямовані на патріотичне виховання. Чекаємо дозволу. Якщо це буде, то кожного року в нас є такий досвід роботи по проведенню таких таборів, і сподіваємося, що цього року знову ж таки ми зможемо провести. А чому мовні саме табори заборонені, а церковні табори дозволені? З чим це пов'язано? Бо тому що мовні табори і пришкільні, вони функціонували зразу по завершенню навчального періоду. Тобто вони були з 1 по 14 червня, на 14 днів. Ну а в червні, відповідно, на зараз нічого такого не буде проводитися, а в липні, в серпні вони ніколи не проводилися, оці мовні табори. У разі все ж таки дозволу на такий табірний сезон, як щодо вартості відпочинку? В нас в області, хочу сказати, що найнижча вартість перебування, чи найнижча вартість ліжко дня порівняно зі всією Україною в наших оздоровчих закладах, хоча це не каже, що у нас заклади якісь там гірші, ніж в інших областях. Це неправда, кажу, бо в нас є заклади і першої категорії атестації, оці, що в нас пройшли по тендерних процедурах, вони якраз і першої категорії атестації. Так що в нас найнижча ціна, в середньому по оздоровчих закладах у нас ціна буде від 310 до 340 гривень в день. Ця ціна порівняно з минулим роком, чи вона залишилася? Десь на 7-10% зросла. І також, як говорили, зокрема, працівники таборів, якщо вони не почнуть працювати цього року, то понесуть великі втрати, зокрема, пов'язані з тим, що, ймовірно, дехто й не зможе відновити свою діяльність так, наступного року. Як ви оцінюєте такі ризики? Кажу, у нас, якщо табір не працює рік, ще на другий рік він може відкритися. Якщо вже 2-3 роки, з власного досвіду, знаю, що заклад вже можна працювати. З чим це пов'язано? Наші оздоровчі заклади і так деякі працювали за літо, мали деякі по дві зміни, навіть не чотири, а дві зміни. В закладі повинні постійно працювати мінімум чотири сторожі. Там міняється, там згідно умов праці має бути мінімум чотири сторожі, яким потрібно платити зарплату. І якщо взяти в нас загалом з 10, це 3 комунальних, а 7 приватних закладів. Якщо вони під час оздоровчого сезону нічого не зароблять, а приватник, це чиїсь гроші, це чиїсь власність. І йому там, умовно кажучи, 300 тисяч, 400 тисяч платити лише сторожам з власної кишені, розумієте, а на другий рік він там знову, хто знає, чи буде функціонувати, чи не буде, чи не заробить. Вони ж практично працюють лише протягом літа, а вже платити зарплату постійно потрібно кожен рік. І вже деякі власники просто задумуються, якщо вони не функціонуватимуть
цього року? Чи варто платити, утримувати там сторожів, все решта, щоб платити десь зарплату? І через те вони можуть і не витягти вже, не функціонувати в наступний рік. Ну, сподіваємося, що в нас такого не буде, але ну, як такі ризики є. Тобто ризики досить значні, пов'язані з тим, наскільки важливо, щоб цього року табори все ж таки так, зафункціонували хоча б дві зміни, дві, може дехто три зміни, але щоб вони провели і щоб вони працювали. І також ми бачимо ситуацію, з 1 червня у Тернополі мають запрацювати дитячі садки, про це повідомляє міська рада, але перед цим усіх працівників дитячих садків тестують на коронавірус. Хочу уточнити у вас, які плани щодо таборів, якщо вони розпочнуть працювати. Держпродспоживслужба, знову ж таки, в рекомендаціях казала, що якщо розпочнеться оздоровчий сезон, всі працівники, знову ж таки, також зобов'язані просто пройти тести на коронавірус. Тому що їм протягом зміни, протягом 21 дня працювати з дітьми, не дай Боже, донести якусь інфекцію, так що це обов'язково. Вони по дітях ще питання вирішується, а от працівники це 100% будуть зобов'язані пройти тест на коронавірус. Минулого року також Тернопільщина приймала, зокрема, дітей з інших регіонів України. Як цього року з цим? Чи є плани? Поки що нема. Ми завжди приймали дітей. Ну, наші оздоровчі заклади вигравали тендерні процедури там, в Полтавській області, що діти їхали, діти пільгової категорії приїжджали до нас там, в Київській області, Житомирської були у нас діти. Крім того, ми запрошували дітей із лінії розмежування, це десь збиралися за кошти обласного бюджету, ми їх оздоровлювали тут у нас в області. Вони, ну, їм дуже подобалося, вони вже кожного року просилися до нас в область. Вони там і туристичні поїздки для них різноманітні організовували. Цього року поки що таких планів нема. Знову ж таки, деякі оздоровчі заклади повигравали тендера, але оскільки, кажу, в червні не було оздоровчого сезону, так що, можливо, лише будуть оздоровлюватися діти лише із нашої області, наших оздоровчих закладів. А діти безпосередньо з нашої області, ви говорите про те, що все ж таки матимуть шанс поїхати на море у разі такого дозволу? Так, якщо буде дозвіл, путівки будуть і в Одесу чи в Пущу-Водицю, в Київ, вони будуть мати можливість за кошти державного бюджету будуть мати можливість поїхати на відпочинок. Чи відомо вам, як має стабілізуватися, зокрема, епідемічна ситуація, щоб отримати такий дозвіл на відпочинковий сезон? Знову ж таки, є 5 етапів виходу з карантину. І десь функціонування санаторії, спочатку казали, які розроблені тих 5 етапів урядом. І функціонування там санаторію, в тому числі, я так розумію, оздоровчих закладів було передбачено в третьому етапі. Але от міністр охорони здоров'я каже, що вже дитячі безпосередньо табори будуть запускати на п'ятому етапі виходу з карантину. Сподіваємося, що це буде кінець червня, початок липня, що у нас захворюваності буде дуже низька, бо взагалі не буде, і лише тоді ми зможемо дітей відправляти. Тобто, підсумовуючи нашу розмову, стаціонарні табори області готуються до відкриття відпочинкового сезону, але коли відбудеться він, зокрема, коли розпочнеться, залежить від рішення влади. Міністерства охорони здоров'я, влади, уряду, безпосередньо нашої влади на місцях чекаємо. Ну, це буде, знову ж таки, видно по ситуації, яка буде в Україні і в області. А я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з начальником управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігорем Чорним. До зустрічі.